2023 року. Вона складалася із 6 різновеликих тарелей, як политих, так і натових. Там теж маємо зразочок захисту 2023 року. Це захищалися наші керамісти. Це свіжі дипломні роботи випускників коледжу мистецтв в Ужгороді. Поряд на полицях витвори майже сторічної давності. Є тут і картини, і кераміка, ковальські шедеври, а також різьбярські твори. Випускні роботи студентів у закладі зберігаються з часів існування коледжу. Їх тут нині понад 3000. Дуже часто діти, чуючи слово «дизайн», хочуть бути лише дизайнерами. А коли вони бачать роботи наших випускників, це є живопис, це є кераміка, це є художня обробка дерева чи художня обробка металу, вони задумовуються над тим, щоб стати і не дизайнером в традиційному розумінні того слова, а починати щось робити власноруч. Чи з дерева, чи з металу, чи з кераміки. І коли вони заходять у наш музей, дуже часто від наших відвідувачів можна чути «Вау!». У коледжі є 6 спеціальностей. У день відкритих дверей всі охочі мали нагоду познайомитися із творчим життям закладу. Тут відкрили двері музею, бібліотеки та всіх майстерень. На підготовчих курсах ми хотіли би трошки заходити, проходити. Зараз вам роз'яснюю, яка процедура. А у холі закладу організували виставку картин переможців конкурсу «Цей чудовий світ». Робота Олени Змукачева теж тут. Знаходиться вхід у мою художню школу. Техніка, печать, я зробила трафарет, намалювала, зробила трафарет, вирізала. І на спеціальному станку ми відпечатали і вийшла така робота. Познайомитися з роботою закладу у день відкритих дверей прийшло чимало охочих. Гості побували у навчальних кабінетах, поспілкувалися з студентами та викладачами. Відвідали і майстерні закладу. Дуже гарні роботи, дуже красиві роботи виконують, як по кераміці, по металу, живопис, дизайн. Дуже цікава сама програма. І дійсно хочеться, щоб наші діти мали краще майбутнє і щоб продовжували мистецьку освіту. Запросили на зустріч учнів зі шкіл з усієї області. Викладачі коледжу сподіваються, що такий захід допоможе студентам у майбутньому з вибором професій. Ми повинні бути разом, ми повинні разом творити культуру, бо бачите, сьогодні, можливо, більше проблема є не з тими кордонами, які йдуть по ґрунту демарковані, але ті кордони, котрі визначаються культурними цінностями. І там, де є інша культура, там уже не ступає ворожа нога. У фаховому коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі є чим пишатися. Заклад вже працює майже 77 років, а випускниками закладу є чимало відомих митців області.